Унікальний пожежний танк, транспортна свята та Великдень для тих, хто потребує. Про це говоримо за мить. Вітаємо вас. У Львові презентували пожежний танк, якому немає аналогів в Україні. Кремезного червоного монстра розробили конструктори Львівського бронетанкового заводу. Машина призначена для гасіння пожежі в найскладніших умовах. Його вже успішно протестували на полігоні, тож незабаром такими машинами укомплектують Збройні сили України. Конструктори запевняють, ця модель може скласти гідну конкуренцію на світовому ринку. На Львівському заводі пожежний танк поки єдиний екземпляр. Працювали над його створенням рік. Машину виготовили на базі танка Т-72. Проте ця модель набагато потужніша за попередню. Була створена ця машина, яка відрізняється тим, що в неї база більш потужна, сучасний танк 72. В неї цистерна, вогнегасячої суміші, там 20 тонн замість 8 тонн. В неї більш потужний насос, який 100 літрів за хвилину. Крім того, вона відрізняється тим, що вона має бульдозер більш універсальний. Бойова машина призначена для гасіння пожеж, проведення аварійно-рятувальних робіт на складах та арсеналах, а також для прокладання протипожежних смуг. Даний зразок військового озброєння можливо використовувати при гасінні пожежах на артилерійських складах та складах зберігання боєприпасів. Крім того, він дуже ефективний при лісових пожежах. Основними перевагами нового танка є сучасний пожежний насос, підвищена прохідність машини, а ще він має піноутворювач. На додачу, сам екіпаж надійно захищений від різних уражень. Його роботу вже випробував пан Олег. Саме він кермував танком під час випробувань на заводі й полігоні. Коли машина заїжджає в задимлені місця, сильно задимлені, в кабіні передбачено пристрій, так називаємо ФВУ, для того, щоб нагнітало свіже повітря в кабіну, щоб екіпаж не задихнувся. На бронетанковому заводі цього велетня створили за власні гроші. Коштує танк від 12 до 15 мільйонів гривень. Після випробувань розробники таки очікують на співпрацю з Міністерством оборони. На даний момент ми можемо констатувати, що визначальні відомчі випробування повністю завершено. І відповідно, ми очікуємо, що зараз буде вже підписані всі акти і протоколи, і за деякий час ми отримаємо в цьому році вже замовлення на виробництво декількох одиниць даного виду техніки. До слова, така машина може скласти конкуренцію на світовому ринку. Львівським танком уже зацікавились і за кордоном. Анастасія Бахур, новини. Незвичні ліхтарі з'явилися у Львові. Вночі вулицю Хвильового освітлює енергія сонця. На цій вулиці встановили сонячні ліхтарі. Потреба в альтернативному освітленні була чимала, адже прибудинкові ліхтарі не давали достатнього освітлення. Впродовж дня сонячні батареї акумулюють сонячну енергію, а ввечері вона перетворюється на приємне неяскраве світло. За словами працівників ЦНАПу, поруч з яким і встановили ліхтарі, прилади мають автономні сонячні панелі. Роботи обійшлися в 58 тисяч гривень, а закупівлю здійснили через проект «Прозор». Оскільки ці сонячні ліхтарі не використовують електроенергію, є доцільним встановлення, оскільки не потрібно було погоджувати з інженерними мережами на підключення цих. Вони є довговічними, практичними, економними. Знаки задля безпеки пішоходів. Навпроти Національного університету імені Франка – в парку з'явилися таблички, які забороняють їздити на велосипеді та роликах. Загалом таких знаків є 5 і стоять вони тут вже майже місяць. Заборонити в'їзд в парк на ровері вирішили працівники ЛКП «Зелений Львів». За їхніми словами, це зробили після скарг мешканців на те, що в парку через велосипедистів небезпечно ходити. Така ініціатива більшості львів'ян сподобалася. Відтак ЛКП обіцяють в майбутньому розв'язати конфлікт пішоходів і власників двоколісних, облаштувавши в парку велодоріжки. Катаються, не їздять, не їжджають на людей, травми, діти ходять. Всяке різне. Ще б собаками повісили, що собак вигулювати і прибирати за собою. Повинні бути якісь певні місця, де мають бути визначено. А тому що люди не готові, якщо ззаді за тобою хтось їде. Неодноразово були звернення до нас в ЛКП «Зелений Львів» і на гарячу лінію мешканці, які відпочивають тут, що велосипедисти з надто великою швидкістю, проїжджаючи повз, збивають їх. Там, деколи мами жалілися, що вони з колясками, саме велосипедисти. Там чуть не збивали їх. Тому ми вирішили таким чином обмежити транзитний рух велосипедистів через парк.
Трамвайні колії у Львові засіють травою. Навіть ділянку для цього експерименту обрали – вулицю Личаківську, яка наразі перебуває на реконструкції. Таку технологію в країнах Європи використовують досить давно. У Львові над втіленням такої ідеї роздумують вперше. Однак останнє слово все ж за проєктантом реконструкції вулиці Личаківської. Окрім того, такі колії вимагають постійного догляду та відповідної техніки. Звідки на це братимуть кошти, поки невідомо. Це питання, воно буде вивчено до кінця. Ми проєктанту дали це завдання, щоб він вивчив і сказав, чи в наших умовах за наявності такої техніки, таких ресурсів, які має Львів, є можливість використовувати в роботі Львівелектростанції колію з зеленим покриттям. Триває модернізація каналізаційного господарства Львова. Комунальне підприємство «Львівводоканал» оголосило через систему «Прозоро» закупівлю на проведення робіт на вулиці Старознесенській. Аукціон проведуть 21 квітня і вже після цього розпочнуть роботи із каналізування вулиці. До слова, в березні завершили ремонт аварійного колектора на вулиці Богданівській. Завдяки цьому понад 250 будинків отримали центральне каналізування. Львівводоканал оголосив тендер на об'єкт каналізування району вулиці Старознесенської Балкової на суму 3 236 тисяч, а наступний тендер на каналізування району Старознесенської до вулиці Богданівської на суму 4 228 тисяч гривень. У Львові на Великодні свята посилять заходи безпеки, аби не допустити провокацій та сутичок. Найбільшу увагу приділятимуть місцям масового скупчення людей. Правоохоронці наголошують, що особливо обережними та відповідальними мають бути водії. Адже в період свят найбільше аварій стається через нетверезих кермувальників. Радять і подбати про безпеку власних домівок і за можливості не залишати їх на тривалий час без нагляду. Впродовж Великодніх свят управління патрульної поліції буде заступати в посиленому режимі несення служби. Додатково протягом доби буде залучено близько 60 осіб. Період підсилення з 15 по 17 квітня. Додатково людей будемо залучати на місцях масових зібрань, місцях перебування громадян, також залізничні вокзали, автовокзали, парки, лісопаркові зони. На Великодні свята у Львові буде більше транспорту. Як повідомили в управлінні транспорту міста, всі нічні рейси працюватимуть у звичному режимі, однак у ніч з суботи на неділю усі трамваї та тролейбусний маршрут номер 13 курсуватиме до першої ночі. Також в період з 15 до 17 квітня та з 22 до 24 збільшать кількість автобусів на маршруті номер 55, який курсує до Голосківського кладовища. Маршрут автобусів номер 38 продовжено до Сихівського кладовища, а також буде збільшено кількість тролейбусів номер 11 – площа Петрушевича – Сихівське кладовище. До слова, в понеділок, 17 квітня, рух у центральній частині міста буде обмежено з 11 до 16 дня, а трамваї номер 1, 2 та 9 рухатимуться вулицею Городоцькою через Підвальну, оминаючи центральну частину міста. Перед Великодня п'ятниця – найскорботніший день Страсного тижня. Християни присвячують цей день молитвам та посту. Також потрібно уникати веселощів та різних розваг. Вперед Великодню п'ятницю божественна літургія не правиться, натомість читається Євангеліє про страсті Христові. Також цього дня не можна ні шити, ні прибирати, великий гріх – рубати дрова або що-небудь тесати сокирою. Проте пекти паски в Страсну п'ятницю можна. За народними віруваннями, у цей день не можна співати. Є повір'я, що хто співає в Страсну п'ятницю, той на Великдень буде плакати. Вранці Великої п'ятниці в церквах відправляють царські часи. Після цього правиться вечірня, під час якої до храму виноситься плащаниця. Для нас, християн, перший цей сумний день. Ось, і ми приходимо сюди, до плащаниці. Плащаниця – це є зображення Христа, який є померлий, який лежить у гробі, ось, щоб віддати шану Христу за Його любов до нас. Святкуватимемо разом. Цьогоріч віряни всіх конфесій святкуватимуть Великдень в один день. Різні дати відзначення Дня Воскресіння Сина Божого пов'язані з різними календарями – Григоріанським та Юліанським.
Нині розбіжності між Західним і Східним Великоднем можуть досягати 5 тижнів. В останній Великдень християни всіх конфесій святкували спільно в 2014-му. Тоді Пасха була 20 квітня. Віряни діляться, хочуть святкувати разом щороку. Таке велике свято і всі разом святкують. А так ми поодиноко, то греко-католицька, католицька, по різних датах. А коли разом, весело, більша сім'я. Треба об'єднуватися. Якщо ми разом, ми сила. Я би навіть хотіла, щоб взагалі ми завжди святкували всі разом. Звичайно, добре, тому що один Бог і не потрібно ділити на різні конфесії. Священнослужителі різних церков певні, спільна дата святкування об'єднує християн, проте важливішим є усвідомлення значущості Дня Воскресіння Сина Господнього. Світ ділиться, а християни повинні бути знаком однієї віри, одного Господа, нашого Ісуса Христа. І це, напевно, є таким добрим кроком, щоб не раз тільки на 4 роки була ця Пасха разом, але, може, мабуть, в майбутньому було б добре, щоб завжди так було. Сама дата, вона не впливає на нашу віру. Ми мусимо від того також трошки абстрагуватися. І дар віри, і Воскресіння Христове – це значно щось більше, ніж лише дата. Так? Хоч безумовно, а спільна дата – це такий об'єднуючий момент. А історики розповідають, до 16 століття усі християни святкували Великдень спільно. Після зміни календаря з Юліанського на Григоріанський не всі конфесії погодились на нововведення. Відбулася зміна календаря, яка була прийнята на Заході, в Європі, римським папою Григорієм XIII у 1582 році. І у зв'язку з тим, що православні церкви, які знаходилися під турецьким ігом, не прийняли цієї реформи, і виникла оця відмінність у святкуваннях Пасхи і інших, очевидно, свят, яка насамперед пов'язана не так з самим святом, як просто із календарем. Обговорення щодо визначення спільної дати святкування Великодня тривають. У 2015-му папа Франциск заявив, що християни повинні прийти до однієї дати святкування, і він відкритий для того, щоб цю дату знайти. Проте поки це лише наміри шукати порозуміння, тож наступного року різні конфесії знову святкуватимуть Пасху в різні дні. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини. У Львові вже освятили перші Пасхи. Традиційно для потребуючих львів'ян зібрали великодні кошики, аби вже в неділю смаколики опинилися на їхніх столах. Як саме відбулося освячення, розкажуть наші журналісти. Пані Івана вже 6 років живе сама. Жінка каже, сама не в змозі зібрати великодній кошик, тому звернулась по допомогу. Я знаю, що в цьому кошику буде все, що потрібно. Мене питає знайома, чи ти зробила собі хрін, Іванка? А я кажу, навіщо мені дадуть в цьому кошечку, там буде все необхідне, яке потрібно було закласти в той кошик. Так що я дуже-дуже вдячна. У Львові проводять щорічну благодійну акцію «Великодній кошик». Для усіх малозабезпечених мешканців міста освятили традиційні святкові корзини. Зробили це заздалегідь, щоб до неділі розвести пакунки усім потребуючим, які не зможуть забрати їх самі. Цього року ми забезпечуємо 450 найбільш потребуючих львів'ян великодніми пакуночками, куди входять всі традиційні великодні продукти. Починаючи від паска, шинка, ковбаска, писанки. Ми розвеземо великодні пакуночки впродовж четверга та п'ятниці, щоб вже в неділю на своєму святковому столі вони мали традиційні великодні продукти і змогли відчути, власне, дух свято Великодні. Потребуючі, які вже отримали пасхальні пакунки, раді, що у такі дні про них не забувають. Велику подяку висловити священникам, волонтерам, всім, хто дбає про таких стареньких, як ми. Нога болить, лежала в хребеті. Довольна тим, що дають. Завдяки допомозі небайдужих людей така акція діє уже 10 років. До слова, долучитись до допомоги стареньким можна не лише під час свят, але й протягом усього року в межах благодійної кухні, яка діє у Львові. Анастасія Бахур, Таміла Гончаренко, Олег Максимів. Новини. На цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв. Підсумуємо день традиційно о 20:30. Тоді зустрінемось. Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».